Протягом кількох днів у спортивній залі навчально-виховного комплексу номер 4 точилися справжні баскетбольні баталії у рамках спартакіади міста серед школярів. Навіть людину, яка не зовсім розбирається у тонкощах цієї гри, не залишили би байдужими фінальні бої, що вирізнялися справжнім накалом пристрастей як на майданчику, так і на лавах вболівальників. Чудовим аперитивом перед фіналом стала зустріч за 3-4 місця, в якій зійшлися команди 10-ї школи та 2-ї гуманітарної гімназії. Неймовірна гра, в якій різниця між очками не сягала більше 3-4 позицій – 27-25, і почесна бронза дісталася гравцям школи номер 10. Це той випадок, коли насичений аперитив не зіпсував головного блюда. Ще не розпочалася фінальна зустріч між баскетболістами першої школи і господарями змагань НВК номер 4, а повітря у залі вже бриніло хвилюваннями і очікуваннями. Гра лише стартувала, а фахівці вже визначилися. Із цих хлопців неважко буде сформувати потужну збірну, яка, сподіваються, гідно виступить на обласних іграх. У кожній команді, і в команді 10-ї школи, і в команді 4-ї школи, і в команді 1-ї школи є у нас потенційні кандидати в збірну команду міста. Є час ще нормально підготуватися до цих змагань. Я хочу побажати учням цих шкіл, що я назвав, успіхів у тренувальному процесі, подальших успішних виступів. А саме по цим змаганням, що показав цей рік. Ну, колись, декілька років тому назад було протистояння 12-ї школи і школи номер 4. Зараз школа номер 4 традиційно сильний склад. Подякувати за це викладача фізичної культури Кузіка Юрія Миколаєвича. І впевнено, конкуренція ставляє школа номер 1, який займається тренер дитячо-юнацької спортивної школи. З учнями цієї школи займається Філіповський Олег Вікторович. Тому плідної роботи і тому, і іншому. І чим краще вони будуть працювати, тим сильніше буде збірна команда міста Бердичів. Для тих, хто, як ще кажуть, не в курсі, у багаторічного місцевого фаворита баскетбольних змагань усіх рівнів, команди НВК номер 4, очолюваної вчителем Юрієм Кузиком, з'явився більш ніж потужний конкурент. Гравці з першої школи майже всі як один займаються на секції баскетболу у Бердичівській дитячо-юнацькій спортивній школі, тож нервування господарів можна було зрозуміти. Та як гості не намагалися, перевагу команда НВК не віддавала. Протягом 3/4 зустрічі їм це вдавалося, але фінальна чверть стала для вихованців Юрія Кузика холодним душем. Зрештою, майже весь їхній основний склад через фоли був видалений з майданчика. На заміну їм вийшли менш обстріляні колеги. Це зіграло вирішальну роль. Гості вирвали перемогу з рахунком 61-64. Наша команда грала організовано, нам сподобалося. Це перемога спільна. Це заслуги тренера, він нам допомагав, він нас вчив. Велике дякуємо нашому тренеру Філіповському Олегу Вікторовичу. Велике дякую нашій підтримці, яка нас підтримувала. І благодарний суперникам, що вони сильні. Що... Які в тебе зауваження до твоєї команди, до гри, своїх підопічних? Ну, трошки неправильно виконували установки тренера, не так, як треба. А так все добре, ми грали спільно, помилки були спільні. Зіграли добре. А чим ти поясниш, що за вас вболівали, я так розумію, не тільки перша школа, а ще кілька шкіл? Ну, ми просто дружимо зі всіма школами і стараємося підтримувати добрі стосунки. І вони приходять за нас, болівають. Ми за них, вони за нас. На вулиці сьогодні холодно, але типу, в залі було настільки жарко, що, мені здається, можна було сидіти і без курток. Мені здається, просто чудова гра, емоції просто переповнюють. Які чинники вам все ж таки допомогли виграти? Ну, я думаю, це перемога все-таки команди. Ми грали як справжня команда з першої до останньої хвилини. Командний дух, характер, ми проявили характер, і це вже за це. Завжди в баскетболі найважче доганяти суперника. Ми змогли переламати хід гри, програвши 12 очок, ми все-таки змогли догнати і перегнати, і виграти. І ця перемога дійсно показала справжній характер моєї команди. Історія повторюється. Торік вони так само розташувалися на п'єдесталі пошани. Бронзова 10-та школа, срібна НВК номер 4 і переможці зі школи номер 1. Місцеві вболівальники мають надію, що, об'єднавши зусилля, бердичівські хлопці дадуть на іграх у Житомирі справжній бій суперникам і повернуться додому з перемогою.